одного гвардіяка! Для простих людей можна сказати, що ми супермени всі. Заключні вирішення! Я перший її у Кашельгіна. Там була боротьба! Друзі, вітаю, ви на каналі Сила Спорту. Павло Кордіяка підтвердив статус фаворита і, як минулого року, знову виграв чемпіонат України серед супротяжів. Він випередив друге місце на 12,5 очок, виграв 3 вправи з 5, у дамблі розділив перемогу із Олександром Кочергіним, в суперйоці став другим. Ставши чемпіоном України, Павло Кордіяка здобув право представляти Україну на чемпіонаті світу серед супротяжів, що відбудеться в Узбекистані. Друге місце здобув Олександр Кочергін з Чернівців, вигравши срібло на останніх мілісекундах в останній вправі. Третє місце у представника Кривого Рогу Богдана Ксенчука. Огляд виступів всіх супертяжів буде в нас на каналі за пару днів, а сьогодні пропонуємо вам переглянути кадри з виступом Павла у кожній вправі та його коментар про чемпіонат, набір маси і конкуренцію з Новіковим. Підписуйтесь, коментуйте, ставте дизлайки. Переможець фіналу Кубку України зі стронгмена Кордіяка, Кордіяка, Кордіяка! Дай карту. Денис Бережник! Ху! Павло Кордіяка! Богдан Ксенчук, Кривий! Судді готові? Атлети готові? Take position! Ready! Кордіяка раз. Ксенчук раз. Бережник раз. Кордіяка два. Кордіяка 3, Ксенчук 2, Кордіяка 4, п'ятнадцять секунд. Тримати, тримати! Кордіяка 5! Бережник 3 зробив! І Ксенчук 2. Не бачу, 2. Ксенчук 2. Бережник 3. Кордіяка 5. Дякуємо за увагу у цій вправі. Технічні партнери Інтератлетика та Екогума. Партнери! Партнери України! Континенталь! Зевс, Фортрак на Фейсбук-сторінці Федерація стронгмена України, де буде фото, звіт заходу і результати. Павло Кордіяка, третя доріжка. Роман Сірманов. Андрій Ананєв, місто Красноград. І Павло Кордіяка, Львів! Судді готові!
Атлети готові! Take position! Ready! Кордіяка стартує дуже швидко! Анані Вісірмаров за ним! Павло швидко обходить фішку! Тримати, тримати, дуже гарна швидкість! Кордіяка завершує! І поїхали. Кордіяка є перший раз. Сенчук також. Є перший у Кочергіна. Кордіяка є другий раз. Кочергін два. Кордіяка три. Кочергін три. У Сенчука два підйоми. Кордіяка 4, Кочергін 4, Сенчук 3, Кордіяка 5, Кочергін 5, ще 15 секунд, Кордіяка 6, Кочергін 6, і Сенчук фіксує 4 раз. Кочергін теж робить сьомий за Кордіякою. По сім обоє. Сім. Кордіяка і Кочергін повторюють рекорд Олекси Новікова. Сім разів. За одну хвилину обоє зробили по сім. І Богдан Ксенчук. Take position. Ready. Go. Пішли, пішли. Кордіяка, Ксенчук, Кочергін. Кордіяка, Ксенчук, Кочергін. Кордіяка. Сенчук Кочергін. Заключний вирішальний! Вирішальний! І все ж таки, здається, на 2 секунди Кочергін випередив Сенчука, але яка була боротьба! Ну, всього лиш на 77 секунди повільніше від національного рекорду Олексія Новикова. 77 лише забракло. Задоволений, але я очікував, що так буде. Я їхав, в принципі, з думкою, що я виграю. В принципі, розраховував логліфт дамбл на 7, ну, логліфт на вище, тому що я там підвернув ногу на четвертому підйомі. А йок, я на друге місце, я за нього найбільше, напевно, переживав, тому що в мене були певні проблеми, коли ніс йок мені прострілювало від лодки до паху по нерву. Тому що м'язи спазмовані були, не міг ніяк ослабити. І масаж робив, і розтягував. Важко мені приходило. Мене повело, нога набрякла була, я пішов, стежив. Просто розтяг, запалення і людина на цей затримується зараз. Нога набрякла шиї. Але нічого критичного, там тиждень часу воно пройде. Як тобі Ксенчук, його виступ? Ну, для мене це було передбачено. Я очікував, що він додав. Я ще минулого року бачив, що в нього є хороший потенціал, що він буде додавати. Ну, він молодець, гарно прогресує. Думаю, що якщо буде далі, то буде новий конкурент. У вас тепер буде вже троє. Так, це вже буде веселіше. Я тільки за конкуренцію. Я так розумію, зараз ти отримав ліцензію на поїздку на турнір в Узбекистан. Коли турнір, чи не дай Бог не сказати? Я говорив вчора з президентом Федерації світової. Він казав, що планується в вересні, поки що все без змін. Нічого не скасовується. Це буде твій наступний турнір? Ні, в мене ще буде турнір 22 серпня в Аріамполі. Ще в вересні має бути чемпіонат світу і Совєтський класік, і чемпіонат світу в Литві. Ой, не в Литві, а в Узбекистані. Ну і найсильніша людина України ще. Ну, 26 вересня. Так. Намагався двічі вивести форму і двічі довелося переносити. Звичайно, що воно впливає на форму. Я відчував себе, ну, я відчував, що я можу виграти, мені це достатньо. Кондиції в мене є. Але це була не найкраща форма, далеко не найкраща форма. А весь турнір судів Новіков. Якщо так, після того, як він скинув вагу, ти взагалі виглядаєш куди побільше за нього, ну ще й за рахунок росту. Ти готовий вересні вже повноцінно кинути виклик Новікова і позбавити його статусу найсильніший? Ну, чи я не скажу, прям так
що я готуюся не зовсім правильно, я хочу це зробити. Я буду це робити все для того. Ну, ми з Олексієм, поза майданчиком ми друзі, на майданчику ми суперники. Звичайно, що я хочу приїхати і виграти. Ну, я буду робити все для того, щоб так сталося. Ну, вас ще братами називають поза майданчиком. Ну, може і так. Кажу, ми з Олексієм ми дружимо, досить близько дружимо поза майданчиком, на майданчику ми суперники. У нас є конкуренція на майданчику, але поза майданчиком ми друзі. Кажу, але я хочу приїхати і стати найсильнішою людиною України. Тому Олексій, не вражайся. Погода сильно вплинула на тебе? Для багатьох атлетів їх просто після перших вправ повело все, не змогли, їх позаливало. Це говорить про їх функціональний стан, насправді. Мені було комфортно, я добре дихав. Єдине, що мені було некомфортно, часом просто з мене текло. Прямо кажучи. На кадрах дуже видно потік крові в білих. А, це страз моя дівчина. Вода на прищик. Вона це любить робити. Так, хрестинні вітання. Христина нарікала багатьох вилюватів. Так. Що за фішка з шкарпетками? Ти, Кочергін і Клинко? Ну, Огановський теж. Ну, Юра не виступав просто. Юра не виступав. Ну, насправді, в мене є такі улюблені мої супергерої – це Супермен і Флеш. В Юри – це Бетмен. Ну, Халк мені подобається, але Халка я не бачив. Носків гарних. Кочергін в нього якісь свої були. Ну, не знаю, мені просто подобаються кольорові носки. Я, в принципі, люблю яскраві речі. У мене улюблені кольори – це яскраво-жовтий і салатовий. Ну, зелений. Так. В принципі, якщо теж яскраво-оранжеві, мені подобається. Яскраві кольори мені подобаються. У мене шорти бачу, може, в мене теж були з яскравими вставками, взуття, носки, напульсники. Для простих людей можна сказати, що ми супермени всі. Зараз я поговорю з організаторами турніру в Маріамполі, визнаю вправу, буду готуватися цілонаправлено під цей турнір. Ну і паралельно до чемпіонату світу. Ну, набрати загальну форму, але готувати вправу до Маріамполя. Тому що це важливий для мене турнір. Вагу ти будеш набирати? Так, планую набрати. До 145 було? Цього року, напевно, 145 не знаю, чи получиться, але хоча б 140 набирати. Тому що зараз літо, у нас вливає така погода, що і душно, і спекотно. Ну, вологість у нас велика. Некомфортно мені буде 145 зразу. 138-140 не буде комфортно. А зараз яка? 134-135. Ну, на чемпіонаті України я зранку заважив 133,5, але це можна сказати, що я більше 15 годин не їв і в дорозі був.